серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Той, що вижив за Ревенанта, або ж як стрічку найменували в українському прокаті, легенда Гюгласа. От, власне, із цим фільмом в головній ролі із Лео Ді Капріо і перегукується гра українських клубів у цьогорічних Єврокубках. І це, в принципі, не наші аналогії, а порівняння наставника Динамо Олександра Шовковського, який після другої поразки в рамках групового етапу Ліги Європи цього разу від Хофенхайма, нагадаю, програли із рахунком 0-2, описав гру біло-блакитних словом «виживання». Ми на YouTube-каналі «Футбол-24» знаходимося і сьогодні обговорюємо другу поспіль поразку українського клубу. І в нас поруч для цього є Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. Отже, Олександр Шовковський вимушено здивував перед стартом цього поєдинку. Через пошкодження Андрія Ямоленка довелося випускати Назара Волошина. Але це хоча прогнозовано, а справжньою несподіванкою, принаймні для мене, стала присутність на футбольному полі Миколи Михайленка, який з'явився у центральній зоні разом з Брашком, а зліва, як відомо, лівоцентристським був Микола Шапаренко. І от з'явився також на правому фланзі оборони Олександр Караваєв. Але саме от Михайленко привіз перший момент біля воріт Бущина, який міг призвести до пропущеного голу. Нагадаю, що він відкривався під пас, зашпортався із м'ячем і Динамо пробачив Крамарічі. І от питання також тут до голкіпера. От для чого віддавав ризикований пас Бущан, коли на гравці сиділо 2,5 футболісти Хофенхайма, а нагадаю, що поруч справа на фланзі абсолютно один, без опіки, перебував Попов. Так, і перед Поповим відкривався також доволі вільний футболіст на правому фланзі. Тобто, поки ти у фланг і туди банально так розвести атаку, можна було дуже спокійно. А Бущану таке враження не дає спокою Слава Терштегіна. І зразу нагадується цей епізод з матчу Барселона-Монако, де просто підставив свого центрального захисника. Тоді Еріка Гарсія, тут Михайленка. І окей, тут трошки ще був такий епізод, що був певний час десь обробити, можливо, віддати, але запанікував просто від одного того моменту, що позаду, ти відчуваєш подих футболіста, поза який тебе ззаду накриває, ти розумієш, що ці накривання футболістів Хофенхайма, вони дуже добре працювали в цьому матчі, і ти в цій паніці, на, ну, реально, ще й на відсутності досвіду таких матчів, такого інтенсивного спротиву, в принципі, людина, яка знає тільки що таке футбол з книжок, по суті, тому що український футбол і олімпійський, молодіжний футбол, ну, це слабо схоже на футбол, і Михайленко не має такого досвіду реальних протистоянь з серйозними командами, ну, навіть з аутсайдерів з топ-5 чемпіонатів, це для наших клубів це дуже серйозно. І, відповідно, там це виник такий момент, ну, але це був не єдиний такий привоз через центр, тому що через просто банально тренер Хофенхайма зізнається, і футболісти, що в нас була спокійна схема, ми розуміли, нас Динамо нічим не здавало, ми розуміли, що будуть величезні проблеми в них в розіграші під пресингом. У нас ж така гординя, що ми вміємо з м'ячем грати, ми Динамо, ми там Шахтар, ми збірна України, ми там всі дуже класні футболісти, по 100 мільйонів і більше, і ми, звичайно, що всі не можемо собі дозволити просто пуляти навіть в аут, скажімо, чи там просто на винос, коли ти розумієш, що тиснуть на тебе, і ти маєш вибір рівно два, або привести, або просто, ну, зіграти надійно, нехай посвистять болівальники свої чужі, але ти не привезеш. І ми вибираємо на цьому всьому, ми ж хочемо довести, що ми з м'ячем рівні, достойні футболістів Іспанії, Італії і так далі. Ми намагаємося в цих епізодах от зіграти через короткий пас. Але ці епізоди просто дарують дуже легкі голи суперникам. І в цьому моменті ще був, в цьому матчі був ще момент з пасом Михалка також через центр, який просто дуже легко накрили. І там же, слава Богу, що встиг добігти Шапаренко. Ну і, відверто кажучи, рівень Хофенхайма дуже розчаровує. Тому що це абсолютно, ну, не знаю, в три рази десь слабша команда за Лаціо, і вони дуже також повільно працювали з м'ячем, і в принципі настільки слабка команда була проти Динамо в суперниках, що якби не цей переляк, якби не ці психологічні якісь проблеми в гравців Динамо, якби не ця
також, можливо, ще більша повільність, ніж цих повільних німців, то цілком можна було на якусь нічию спокійно чіплятися. Це був той суперник. Якраз, якщо, наприклад, там говорять, що в Шахтаря, якщо там подивитися на календар, то потрібно було обігрувати Болоню. Так от, Хофенхайм – це був той суперник, з яким десь, якщо будуть потім рахувати, якщо вдасться якимсь дивом там виграти матчі зі своїми, типу суперниками, яких можна перемагати, то якраз нічейки з якоїсь з одного очка з Хофенхаймом може не вистачити. Просто в кінці, на щоб зайняти, скільки там місць, 24 виходять, 24 останнє прохідне, щоб вийти в стики. Тому було, ну насправді, щодо там Михайленка, там не можу я говорити про те, що якісь там величезні там претензії до цього футболіста висловлювати, бо тому що в нього, в принципі, була функція десь не загострювати, його була функція страхувати і точно не розігрувати такі моменти, як виходити з-під пресингу. Тому що якщо ми вже навіть виходимо, якщо ми навіть даємо в центр, ну це можна дати, я не знаю, на Шапаренко максимум. Навіть на Брашка, ти віддаш такий пас, він привезе тобі, тобі перед очима епізод, коли ми пропустили від Албанії. При тому, що зараз... ця людина все-таки вже з більшим досвідом міжнародним. Ну, от ти Брашка згадуєш, і в нього також було кілька пожежних ситуацій, коли він втрачав м'яча в центрі поля, намагаючись через нього хотіли вийти з захисту, розіграти, і його накривали по два, то три гравці Хофенхайма, які просто були швидші, ніж всі інші гравці, футболісти Динамо. І таке враження, знову тут питання постає в фізичних кондиціях. Вони встигають і пресингувати, і атакувати, і проводити контрпресинг. А українські футболісти ні. Українські футболісти також встигають. Це не перепитання контрпрес там фізичних кондицій, чи що там якийсь супер рівень Хофенхайма. Рівень Хофенхайма був дуже поганий, тому що в нього було також кілька привозів, якими ми просто не користалися, тому що з переляку ти не розумієш, що тобі з тим м'ячем робити, як от кікер пише, абсолютно безневинна команда в атаці, тому що навіть коли вони отримували ці можливості розганяти атаки, коли вони отримали цей м'яч, вони не знали, що робити. Вони не могли зашкодити Хофенхайму через те, що просто, ну от в чемпіонаті України, скажімо, ці футболісти, ці самі футболісти ризикують, беруть на себе відповідальність, а тут вони обирають рішення дати назад. Тобто було купа моментів, де відкривається між лініями Кабаєв, де пробує там обігратися Ванат і так далі. Їх або не бачать, або віддають назад, або віддають вже тоді, коли гравця накривають. Тобто людина махає руками півдня, щоб віддати йому пас, він класно відкрився, він користається на тому, що не зовсім щільно грає суперник, але пас не йде. От в цьому проблема, що швидкість думки більша проблема, ніж там швидкість фізична, якісь там кондиції і так далі. І було дуже багато моментів, коли накривали класно, якісно, коли була щільність в серединці поля, дуже багато було відбирань, дуже багато було перехоплень і відбирань контролю м'яча від гравців Динамо. Тобто, розумію, що в потоці лайна, яке потім неслося в тому, що дуже погано розпоряджалися м'ячем і привозили легкі моменти на свої ворота, це десь загубилося. Але це було дуже, його було дуже багато. Проблема в тому, що якщо ви розумієте, що вам потрібна щільність, що вам потрібно, ну не знаю, максимально обережно грати, то ви грайте максимально обережно, а не витягуйтесь в високий пресинг, якщо ви не маєте зрозуміло, що на заході в футбольній індустрії дуже розвинена футбольна фармацевтика, по суті, легальний допінг, нелегальний допінг, тому що не всіх ловлять. Це ще з часів там Дель П'єро і так далі, всі розповідали про те, що як м'язова маса накачується і так далі. І зрозуміло, що в нас такого нема, в нас такого рівня медицини і спортивної медицини нема. Це, скажімо, футболісти, їхні можуть бути якимось більшими звірями здаватися, ніж свої. Але це не означає, що ми мусимо просто здавати лапки, звішувати лапки і казати, що ми там прям зовсім відстаємо і фізично там кондиціями не даємо. Тому що якщо була компактність всередині поля, якщо гравці встигали відновлювати позиції, це абсолютно працювало, і дуже багато хороших було відбирань. І, до речі, одразу ж було можливості розвинути ці атаки. Але атаки не йшли в розвиток, а вони просто гальмувалися на початковій фазі цього наступу. І тут багато було претензій. У мене, наприклад, є багато претензій до Шапаренка, тому що це, в принципі, лідер, який дійсно і може віддати ці передачі. І в нього, ну, я навіть здивувався цій статистиці, 11
дальніх передач 10 влучних. Тобто він може ці діагоналі, з якої перейшла, ми наївно кинулися в пресинг, ми відкрили 4 людини, просто відкрили поле абсолютно вільне всерединці при першому голі. Потім футболісти намагалися зрозуміти, кому кого критий. Ланцюжкова реакція пішла, всі збилися зі своїх позицій і відповідно пішов дальній ще пас на діагональ в штрафний майданчик, і там вже футболісти Хофенхайма дуже легко розібралися, при тому, що не догравали там вінгера, навіть які вже могли, в принципі, Кабаєв ні не пресингував в цьому моменті з голом, хоча його там показував Шапренко, підтягуйся. Залишився він в напівпозиції, ніби не розуміючи, що йому потрібно робити. І це питання до організації, чому так? Якщо ви пресингуєте, але пресингують 2-3 людини, а всі решта відрізані, або не розуміють їхніх намірів, або не розуміють, що ми вступаємо в цей пресинг, або не розуміють, що ситуація десь, можливо, не, скажімо, інакше інтерпретують, вони не вважають, що це потрібно пресинувати, тому що є ризик пустити отакий дурний гол, тому що це подарунок, всі голи Хофенхайма, це, ну, окей, з технічної майстерності це удар ложика за меж штрафного і якісна стіночка, але все, що було, як довели до цього моменту і як розташовувалися футболісти Динамо, що не могли зупинити цей шлях і передач, і ударів, то це проблема просто щільності, компактності і організованості, і все знову потягнулося з високого пресингу, в який збиває команду Шапаренко своїми руками, розмахуючи як на правах лідера, але чомусь цього лідера не слухається, що ми, типу, йдемо пресинг. Михайленко розуміє, що ми не йдемо пресинг, бо ми вже один раз пішли, і ми пропустили дурний гол, але в підсумку все-таки витягується цей пресинг, і йде передача між ним і Волошиним, так само, як і в першому моменті, на першій стадії результативної, коли відкрили рахунок Хофенхайма гравці. І в другій ситуації така сама ситуація повторюється. Ну окей, ми потім маємо претензії, що там опорників десь не вистачає, але дійсно дуже повільно розвертається Брашко в моменті, коли там йде стіночка, і дійсно десь трошки не боїться вже витягуватися на гравця суперника Михалко, щоб не було якихось ситуацій, типу, де ти висунувся, а тобі кажуть, а чого ти викинувся, щоб не бути відіграним. Тобто вже певний такий досвід тих помилок попередніх вже теж давить. І відповідно ми даємо змогу спокійно з лінії штрафного пробити гложику. Тому шкода в цьому матчі, насправді, що ми зіграли в максимально, по-перше, суперник знав, що ми так будемо грати, а по-друге, супернику ми максимально полегшили завдання. Тобто нічого поганого, просто закритися і сказати, ми з м'ячем не вміємо на тому рівні, навіть як 16-ї команди буде слід грати, ми просто будемо закидати вперед на Волошина, і я сподівався, що якщо вже виходить Волошин, якщо виходить там, вона теж може відкритися, Кабаєв може відкритися, якщо виходять ці футболісти, то ми просто будемо сидіти в досить низькому блоці і закидати ці м'ячі. А ми ні, ми пішли в пресинг, в високий пресинг, ми поначиталися Гвардіоли і інших речей. Мені в цьому контексті згадується от фраза колишнього голкіпера збірної США і Евертона Ховарда, здається. Він каже, що Гвардіола просто збив з пантелику купу людей і знищив багато хороших команд, тому що всі начиталися, що можуть з м'ячем тільки такати, комбінувати і так далі, а не всі це можуть робити. І декому спрощення футболу і там не пресунгувати, коли це не потрібно, вже за дуже високо, якщо ви не можете відновлювати вчасно свої позиції. І ще якісь речі, то це краще буде працювати в глухий блок, якщо ви розумієте, що ви не стягуєте. І це можливо буде більше шансів якихось давати в протистоянні з такими командами. Тобто не можна на себе приміряти ці мантії топ-клубів, якщо ви не з м'ячем, просто дуже повільно працюєте. І просто ще й крім того, що ви не можете в атаці нічого створити завдяки цьому, так ви ще й просто пропускаєте дурнуваті голи, і ще й до того ж є якась відсутність якогось порозуміння організації між лініями. Тобто є атакувальна на лінії з двох людей, це Шапаренко і Ванат, вони пресингують, а всі решта не пресингують. І тут питання, це установка Шовковського була, чи це вже самодіяльність Шапаренка з Ванатом була? Що ми отак от рвемо вперед і будемо зараз перехоплювати м'ячі і там вже щось створювати? На жаль, якщо, до речі, ми перехоплювали, хороші такі моменти були в середньому блоці, коли ми сідали, і з цього епізоду ми встигали, в принципі, розгортати якісь комбінації, якісь були можливості в Кабаєва прострілити кілька разів.
був цей момент, напевне, найкращий момент наш, коли Волошин трошки-трошки зовсім не вистачило йому дотягнутися. І, відповідно, от в таких епізодах ми могли краще просто на прострілах, можливо, менш прямолінійно, можливо, трошки покотити в різану передачу. Чи в другому моменті вже Кабаєв намагався виконати щось схоже, що робив Хофенхайм в першому епізоді гольовому, але ну там трошки не вистачило, запізно десь стартував Волошин, ну і гравець на ньому дуже якісно сидів постійно, і відповідно десь це теж збило можливість завершити момент ривком. Ну і це, до речі, епізод, який порахували там в як big chance, як явний гольовий момент, при тому всьому, що Волошин все-таки не дотягнувся до м'яча і удару там не було. Ну, до речі, от згадував Ваната і Шапаренка, які в одному моменті в одних епізодах хотіли пресингувати і це робили, а в іншому мене здивував Ванат, який просто кидав грати після невдалого моменту. Йому не вдалося обіграти, він просто стовбичить штрафного майданчику, як маленька дитина ображена, і розводить руками. Ну, це не поведінка, можна просто далі продовжувати боротися в епізоді, навіть коли тобі не вдалося зробити те, що ти планував на початку. І от ти згадував Кабаєва, який не догравав певних моментах, в атаці жодних претензій і в бажанні також не може бути до цього футболіста. Але от повертаємося до 21-ї хвилини першого пропущеного голу, і він просто підставив юного Михавка. Нагадаю, що оборонцю Динамо довелося розриватися між двома гравцями Хофенхайма у тому епізоді. Замикав простіл в один дотик чеський нападник Адам Глушик, який, як відомо, оформив дубль у цьому поєдинку. Але от француз, який віддавав пас між ніг до Бінчака, це Валентен Жандре, спокійно міг віддавати і на іншого футболіста, на досвідченого Крамарича. І тут виникають відверті запитання до Кабаєва, який просто кинув грати по колишньому гравцю Лестера на досвідченому. Він ніби його опікував, бігав за ним, з ним в штрафний майданчик, а потім просто відпустив його до Михавко. І Михавко в результаті розірвався і впав на спину. Я не можу зробити, ну це просто якась підстава. Так, застив по шпагаті, при тому, що теж руками показували, що є гравець, і Кабаєв його бачить, він оглянувся на нього, він бачить, що він йде, робить в ривок, але для нього стає, найбільше мені не сподобалося після того, наскільки боялися загострювати і йти в атаку проти команди, яка четверта найгірша оборона в минулому сезоні, абсолютно найгірша оборона в цьому сезоні, тільки там команда, яка вийшла, Кіль, здається, то тільки вона пропустила більше голів 17, а в Хофенхайма 15 за 5 турів, тобто це 3 в середньому за матч пропускає суперник. І ну, точно не є безгрішна ні оборона, ні зрештою в кількох моментах вони вже просто самі дарували ці м'ячі і, будь ласка, створіть хоч якісь там моменти. І після тої претензії щодо то пасивності в атаці і того, наскільки якось мляво, наскільки наївно, знову наскільки повільно Шапаренко особливо в принципі теж розганяв ці наступи, і як не могли якось розіграти, були ж ці підключення, були забігання крайніх захисників, але з того всього також нічого не було, і дуже знову прямолінійні дії Дубінчика. Я переконаний, що після таких двох матчів, де кілька разів його виводили на простріл, а він нічого не робив, то в таких умовах от потрібно. Ну, я не знаю, якщо він знову збереже місце в своїй основі, то хіба тільки завдяки тому, що він близький, хороший друг Попова і Шапаренка. Більше в мене нема ніяких версій, тому що Вівчаренко, попри те, що він може там десь провести, може не закрити якийсь простріл, але і в чемпіонаті України, і проти Рейнджерса, ми пам'ятаємо, як людина грала. Це дуже непоганий футболіст, і десь навіть на атаку, скажімо, загострити. В цьому сезоні він навіть серйозно додав, бо тому що раніше він мені більше здавався таким дисциплінованішим, Дубінчак більше рвався в цього атаку загострювати, але от останній пас і прямолінійність Дубінчака, і постійно також бажання якось під себе підігнати і назад зробити оцей крок, а не вперед, і пошукати футболістів, які десь і відкривалися, і були ці ривки. То а на цьому моменті, де він в чемпіонаті України під себе прибере і м'яч збереже, і можливо навіть десь проб'є чи щось, тут його вже накривали. Тобто розуміти потрібно, що є різниця в спротиві дійсно
ну, набагато сильніша. Там в моменті в обороні, ну, просто в шпагаті там розривається Михалко, і навіть складно якось вже винуватити. Так, він з одного боку свого випускає футболіста, але з іншого боку, ну, тобі показує Кабаєву догравай, а він, ну, зображає щось схоже, як в матчі, в принципі, зі збірною України, де теж, можливо, не супер його вина була, ну, але оце пасивне добігання до своїх воріт, оце підтюпцем постійно, вона просто пішки доходить до своїх воріт, ну все, я форвард, я відборовся, зробив все, що міг, ви там рішайте. А всі решта, півзахисники і так далі, всі дуже так неспішно собі біжать. Причому, ну, реально темп атак, навіть як вони будуть зустрічатися з Вікторією Пельзей, то там вони будуть просто ще швидше їх розривати. Тобто темп атак Хофенхайма не був якийсь там захмарний, абсолютно мене ця команда розчарувала в плані того, навіть що створювала. Так, вони дуже хороші мапа ударів, доходили до класних позицій, але, ну, там, щоб казати, що вони якось на майстерності свої розривали, то я такого не побачив. Ну, от ти, до речі, згадуєш Дубінчука і його прямолінійність, що постійно йдуть простріли в штрафний майданчик, можливо, навіть і безадресно, і я ці аргументи наводив після попереднього матчу Київського Динамо проти Лаціо розгромного 0-3, і ти мені кидав скрини, що насправді одного разу все ж таки він цікавіше зіграв і намагався знайти в штрафному майданчику, все ж таки знайшов Шапаренка, який прогавив моменти. І так от за це ми, власне, і критикували, і казали, що можна, не знаю, п'ятою лівою ноги підібрати під себе, або щось інше придумати, або в другу лінію закинути м'яч, бо оці от безадресні простріли ні до чого, в принципі, не приводять. І, до речі, щодо Лаціо, до команди, які ми поступилися в першому раунді групового етапу Ліги Європи, нагадаю, з рахунком 0-3, то от зіграв римський клуб другий свій матч в рамках Ліги Європи і розтрощив Ніццу 4-1. І тому тут жодної випадковості, а навпаки закономірність, що ми поступилися потужній команді, чого не можна сказати про Хофенхайм, який плентається в аутсайдерах Бундесліги, як відомо, і просто дуже кризова команда. І ми от підходимо, давай, до другого пропущеного м'яча. Дублем, знову ж таки, нагадаю, визначився Адам Гложик, який у стіночку обігрався із тим же Крамаричем. При цьому от зараз продемонструю скрін, на хорвата просто просився пас, а четвірка захисник від Динамо вишикувалась в лінію, при цьому з ним би і міг би щільніше грати Брашко, але він цього не робив. І таким чином ми отримали просто, всі бачили цей пас на Крамарича, він в принципі пішов, і таким чином хорват віддав асист на Чеха, і цей просто майстерно пробив в кут Бущина. Але там ще була ситуація з недогрошем, недограли, перепрошую, ще раніше, в центрі і на лівому фланзі, так? Ну так, на лівому фланзі, коли почали пресунувати Ванати і Шапаренко, то їх дуже легко відіграли. Відповідно, це вже мінус дві позиції, які не покривають дуже великий простір до своїх воріт, які не можуть там десь ногу вставити і зробити цей відбір, яких, в принципі, відборів, повторюю, було багато, коли вистачало футболістів. Потім вже виходить так, що збивають просто з пантелику, розмахує руками Ванат, розмахує руками Шапаренко. І Михайленко просто, ну, зварився в цьому моменті, тому що він не розуміє, йому туди висуватись, куди йому там висуватись, тому що пресинг з двох людей, які собі вирішили на відриві від всіх інших попересингувати. Тримати лінію теж якось не годиться, бо все-таки тобі партнери щось жестикулюють, щось потрібно активно діяти. Ну, от він і висунувся, тільки він висунувся, його відіграли пасиком, а Волошин, як, в принципі, і при першому епізоді, коли він намагався в підкаті перехопити м'яч, але він лінію передачі просто не перекривав, розташовуючись не зовсім правильно і вже в завідомо, в принципі, програшній позиції. Тобто, що кого він накривав, це було питання. Там, скажімо, щодо Брашка, то в моменті, не пам'ятаю, це, здається, можливо, навіть і був гольовий епізод, і були кілька ще таких, що він просто, от яку він людину перекриває, чи яку він лінію передачі перекриває, він стоїть біля, тобто стоїть перед суддею, і суддю він ідеально перекриває. А решта, що він, чим він займається на полі в цей момент, ну, тобто зовсім не зрозуміло. Людина просто губиться, і там висувати претензії до Михайленка, який перший матч, реально ж перший матч людина в Єврокубках грає, на такому рівні, то
десь, ну, зрозуміло, що в цьому епізоді він неправильно зіграв, але його і теж йому не допомагали партнера, а десь збивали тільки. Він, відповідно, десь оцей по-дурному висунувся і, відповідно, вже не встигав ні добігти, ні перекрити, ні чого там судово зробити. Але ж були люди, які вже перед штрафним було, ну, не було ж такої ситуації. Був тільки один, здається, момент, коли була от більшість, реально більшість, це було 4 проти 3 в першому таймі в Хофенхайма, де просто розірвали через те, що був поганий пас від Михалка. Але там не зовсім правильно покотив в правий фланг, на півфланг гравець Хофенхайма міг на лівого зовсім відкрито, і там, я думаю, людина безпокійно розібралася. А там в ту зону якраз де встигали добігати динамівці, і відповідно погано розіграли ці 4 на 3. А в інших моментах, ну, не було більшості. Тобто просто Брешко дуже повільно реагує, він реагує по м'ячу, а коли він реагує, що там м'яч, коли він дивиться це кіно в першому ряду, вже за спини вибігає цей Глошик, і він ще й зашпортився при тому. Тобто він прийняв м'яч, м'яч трошки відскочив, він сам аж, ну, нахилився, і в цей момент також його ніхто не атакує, тому що ніхто навіть поруч з ним не розташовується. Всі, Михалко боїться, отримає свою лінію, всі там, хто пласується, хто ще щось, хто просто не встигає, хто в напівпозиції, і відповідно він встигає собі спокійно відновити стійочку і пробити десь навіть йому цей момент, коли він піднімався, десь, можливо, йому додало в плані хорошої ротації м'яча. Тобто, ну, насправді безглузді м'ячі пропускали таки в цьому матчі, тому що десь дійсно, ну, зробили якісь пару таких висновків над помилками, намагалися через Михайленка закрити цю опорну зону, тобто десь пожертвувати грою в атаку, зняти Пихаленка, який, в принципі, в останніх матчах трошки втратив у формі, менше було загострювальних дій від нього. Ми не беремо чемпіонат України, тому що це якось слабкий такий собі показник, ми беремо все-таки матч з Лаціо, десь Пихаленок не дав того, що він би міг давати, і що від нього очікували. В цьому матчі він, в принципі, вийшов, ну, один пас хороший віддав, дійсно, створив момент, але також за 20 хвилин цього малувато, тим паче суперник сів трошки глибше, віддав м'яч Динамо, і якраз ці дистрибуторські комбінаційні здібності Пихаленка могли би пригодитися. Але вони не пригоджувалися, тому що, ну, знову погано відкривалися, погано відкривався і Гереро, або просто в момент, коли відкривалися, то потрібно так швидко думати, так швидко помічати, все сканувати на полі, що, ну, цього не вистачає. Тобто одразу швидко, ага, футболісти Хофенхайма, навіть команда з другої найгіршої оборони Бундесліги, вони реагують, ця людина вільна, і вони, поки гравець Динамо з м'ячем прийме якось його 2-3 дотики, от те, що ти казав, що там Ванат і інші футболісти, вони забагато дотиків роблять. Поки вони оцем побачать, і вже віддадуть цю пас цей вільну зону, здавалось би, на вільну гравця. Так, ні, вже до його добігає і накриває футболіст Хофенхайма, і вже без шансів якесь загострення зробити. І відповідно, на що виходить тільки дальні удари Брашка і Шапаренка, найбільша загроза в цьому матчі. Ну, похвально, що ще б статистику набили, і, в принципі, за сприятливих обставин десь в якомусь там матчі та й може і залетить такий удар, дійсно хороший. Принаймні, Брашко влучав в ворота, Шапаренко непогані ті справи були. Розчарувався, до речі, в одному з моментів, коли Шапаренко вгатив метрів з 30 Гереро, тому що йому здавалося, що він добре відкривається. Ну, мені не зовсім сподобалося, як він відкривався, але дійсно, ну, був більш-менш вільний, скажімо так, на 20 метрах від воріт. Можливо, це би щось до чогось гострішого привело, а можливо, просто би зажували, як і в 90 зі 100 випадків. Ну, ти згадуєш про Ваната, і я б хотів би порівняти, як він пробував по воротах Хофенхайма. Якщо не помиляюся, йому потрібно було з лівої ноги, щоб підправити собі 3 дотики, і нічого не вдалося. І при цьому зрозуміло, що накривали його вже захисники, якби він відразу пробив з лівої. Це, можливо, був гол або гольова загроза точно. І порівнюємо із Гложиком, який за меж штрафного майданчика просто в дотик на майстерність пробив, обігравши стінку з Крамаричем. В цьому і є різниця. Якби зробив ще
один дотик точно могли б перекрити, а про два чи три взагалі не кажу. І, до речі, мені не надто сподобався коментар Олександра Шовковського, можливо, це було на емоціях, не після матчі прес-конференції, коли йому поставили запитання, і він відповідав, що не йдеться мова про якесь досконалення гри, прогрес, а йдеться про те, що потрібно просто вижити, бо країна знаходиться в такій ситуації, в якій вона знаходиться, повномасштабне вторгнення, росіян триває не перший рік. Шовковського можна зрозуміти, але, як на мене, це не виправдання, бо є на балансі якісні футболісти, і в цьому також переконаний і відомий Олег Федорчук, в інфополі, який зараз висловлює свої експертні думки. І він стверджує наступне, що не треба критикувати настільки сильно «Динамо», бо навіть після пропущених двох м'ячів начебто горіли відверто бажанням домогтися перелому у цій грі, і стверджує, що десь не вистачило виконавської майстерності, десь удачі. Але при цьому мені досить дивною видалася Федорчука фраза. Він порівняв ось це «Динамо» Шовковського із командою, в якій грав Андрій Шевченко, коли повернувся із лондонського «Челсі» і після оренди в італійському «Мілані». І він каже наступне, що тоді також траплялися, цитую його, прикрі невдачі в Єврокубках, проте було очевидно, що за кілька років ці хлопці стануть зірками. Я відверто не знаю, чи доречно порівнювати ось це київське «Динамо» із тим київським «Динамо». А яка твоя думка? Це більше схоже на якийсь там третій, четвертий сезон Лобановського після того, як вони дуже успішно починали в Лізі чемпіонів, доходили до хороших стадій плей-офф, а потім вже були такі моменти, де 1-4 влітали безвольно з тяву, а при тому, що згадував колись Флорін Чардат, що хлопці, я знаю, це мої земляки, румуни, я знаю, що таке стяво, вони приїдуть, дуже серйозний суперник. Ми казали, та що ти нам розказуєш? Ми «Динамо», ми там ліпше знаємо, якісь стяво ми переїдемо. Зараз, до речі, напевно, абсолютно впевнений, що так само, такий самий підхід до РФШ Латвійського і Ференцвара, що ці команди приїдуть, ну то нам, ми вже собі в голові записали 6 очок, ми вже виграли цей матч. І вийшло так, що потім Чернат говорить, що ну, дивіться, я попереджав, вони дуже легковажно якось підійшли, 4-1, потім я після матчу їм говорив, ну що, слабка команда грала проти вас. Тобто ми там пропускали, не тільки ж були кризові відрізки в 90-х роках, були і в 2000-х, дуже було погано, багато провальних матчів, були оці такі безвольні поразки там від Ювентуса 0-5 і так далі. І дійсно, ну, в період з Шевченком можна порівняти в плані того, що десь повернулася також легенда Ярмоленко, повернувся теж вже не в можливостях там якісь кондиції, але в можливостях якісь створювати моменти, все-таки і розум, і досвід, і дійсно феноменальна на рівні цих футболістів, які є зараз в українському футболі, навіть майстерність на стоячому футболі, тому що, в принципі, от ветерани зараз подивитися, там люди, які по 50 років грають, але от саме майстерність якась, чи пас віддати, чи побачити це якесь відкривання, забігання, чи удар, чи знайти цю шпаринку, то в них вона не вивітрюється. Вивітрюється тільки оце можливе, що мене тому є претензії до Ярмоленка, що він не може все робити. Він віддав пас, він забіг, він хоче рятувати, але він або може там віддати цей пас, або вже зекономити сили і там напробити. Коли ще це ще з ривком поєднеться, то просто його вже на удар банально не вистачає. І були в мене такі побоєння, коли ще Ярмоленко повертався в «Динамо», що це буде такий час, як з Шевченком. Там, здається, не виграли трофеїв з Шевченком, коли він повернувся вже останній раз, вже догравати в «Динамо». І вийшло так, що ну, ніби і помагав команді, ніби і непогано виглядали, але от саме якогось кінцевого результату було замало. І зараз десь так само, але от бачимо, що не було на полі Ярмоленка. Дуже я хотів якраз побачити те, що буде без Ярмоленка. А фантомний Ярмоленко все одно був присутній, тому що всі якось чекали, поки ну, старший дядька, він візьме на себе цю відповідальність.
відповідальність, ініціативу, не побоїться щось там загострити і так далі. І в цьому контексті, ну, наприклад, Шапаренко є такий футболіст, так, він має сили воювати там з вболівальниками, коли він розминається на запасним в матчі проти лівого берега, доводити їм, що що там, що не можна сміятися, а що мені старались, оце всі ці розмови. Ну, я не вважаю, що це погано, насправді це безпосередність, тобто він спілкується безпосередньо з фанатами, я не вважаю, що він якийсь там в хамовитій формі, це було сказано. В такому тоні вони всі спілкуються, так не хамовиті, але вони в такому тоні спілкуються, ніби от вони зараз, завтра, от була випадковість якась, вони ж такі суперзірки, вони зараз, завтра вийдуть, всіх доведуть, всіх розмажуть критиків, почнуть потім казати, ну що там хейтери, що там, що з обличчям. Вони мають всі сили там воювати з журналістами, журналісти якісь погані, то їх перехвалили, то їх перекритикували, ще там щось. Ярмолко казав, не впливає ця втома ніяким чином. Ну, досвідчений футболіст, я йому вірю. Шовковський, ну, ці всі просто прес-конференції, вже чесно кажучи, ну, їх, я не знаю, чи скасовувати, чи просто не говорити про ці речі, тому що вони з матчу повторюються, і це вже як відмазка, ти вже не перевіриш, чи там реально футболіст не дограв, чи він дійсно там через те, що він в автобусі 20 годин, і ноги його втома, і спина болить, ще там щось. Ну, не може тренер постійно там десь виправдовувати ці речі у тій ситуації, де дійсно дуже важка логістика, і дійсно суперники в цьому контексті мають перевагу, але з матчу в матч це робити, потім казати, що ми зробили висновки, ми зіграємо інакше, вони не грають інакше. Ну, тобто, ці всі речі просто тебе питають, ну, які причини поразки. Шовковський сказав, якщо я почну говорити, мені треба 30 хвилин. Так, можливо, раз би і виговорився ці 30 хвилин, можливо, і потрібно це сказати, якось розширеніше, детальніше. Я думаю, нічого поганого в журналістів на прес-конференції, певно, був би цей час. 30 хвилин команда, в принципі, напевно, теж ніде не поспішала. Тому, якщо не хочеться говорити про причини, якісь речі, які десь тренера не здивляють, йому потрібно просто це особисто сказати футболістам. Ну, окей, це теж приймається. А ці пояснення поразок тільки в тому і тільки ситуації війною і психологічним станом футболістів. Зрозуміло, всі ламаються психологічно від того, що відбувається, всі впадають в якісь відчай. В багатьох футболістів є родичі, в багатьох футболістів вже родичі або зникли безвісти, або загинули на війні. І це також дійсно впливає, зрозуміло. Це є така річ, футболісти, попри те, що вони заробляють там в 100 в тисячу разів більше за середньостатистичного українця, це не означає, що в них психологічно це не давить. Але це не може бути, ну, причиною в якихось недограних епізодах чи в якихось концептуальних речах, які, можливо, треба переглянути для здобуття результату. Я сподіваюся, що просто цей серйозний підхід, він буде застосований в тих дійсно матчах, де нам потрібно брати очки. Тому що я дуже сумніваюся, всі так розказують, що так, латвійці в нас 3 очки гарантовані, при тому, що латвійці вчора і зіграли, і вибігали в атаки, і при тому, що вони пропустили першим їх Галатасарая, абсолютного лідера, команда Сімхен, Ікарді, просто Мертенс, неймовірно класу гравці, але вони зуміли нав'язати якусь свою волю і в тих контратаках, в примітивному нехай футболі, але здобути свої ці можливості, гольові шанси і покарати суперника за недооцінку. Тому це теж ризикований такий суперник. Скажімо, там далі в нас Ференцварош теж. Ну, потрібно з цими командами, зрозуміло, брати по 3 очки. І це вже, можливо, в найкращому випадку буде 6 очок. А далі, я не знаю, хтось записує ще автоматом якісь 3 очки проти Вікторії Пельзей. Ну, це команда, яка 3-3 зіграла за Інтрахтом. Це команда, яка майже не пропускає в Єврокубках в минулих сезонах, в чемпіонаті Чехії дуже на хорошому рахунку. А при тому всьому в неї є Павел Шульц, неймовірно якості футболіст-півзахисник, який постійно забиває, асистує, і вже не перший рік Єврокубки розриває. Інші якісні виконавці, тому там за щастя нічия. Ну, я не знаю, хто там може казати, що і навіщо вони це роблять, що з Вікторії Пельзень ми можемо 9 очок набрати. При сприятному розвитку подій, якщо конкуренти будуть або багато нічий грати, або небагато перемагати, то можна, в принципі, навіть зачепитися за цей топ-24, дійсно. Але в таких матчах з суперниками, які або кризові, або десь можна їх підловити,
Тому що дійсно команда Хофенхайм, якби не обіграла Динамо, тренера би звільнили. Тобто під яким тиском команда, яка виграє в чемпіонаті 3-0 на вихідних і втрачає цю перевагу проти Вердера і програє 3-4, ну це ж в нас би казали, ну психологічно команда дуже сильно наломилася. А от вони виходять і їм, вони розуміють, що вони хочуть там битися за того тренера, битися за свою якусь честь. І мені трошки не вистачило цього бажання і цієї агресії проявити, тому що футболісти Хофенхайму, от обіграє Дубінчак його, йде на, виривається на вільну позицію, хай буде в центрі поля, а то його просто косить по нозі. Ну, хапнув жовту картку, але не дав пройти. Хофенхайму 14 фолів, Динамо 8. Ну, тобто, прийшли взагалі якісь такі настільки на чистих м'ячах люди, які, ну, всі хочуть, щоб їм було легше жилося на полі, на футбольному полі. Не може бути жодного футболіста, який там десь нав'яже цю боротьбу, тому що навіть Брашко, який опорник, але він, ну, надто такий м'який опорник, він, ну, має бути жорсткіше грав в середині поля. В принципі, Михаленко теж, він такий досить інтелектуальний футболіст, він, в принципі, міг би більше там користі в атаці приносити, але він щось таке середнє, ні в обороні, ні в атаці, щось кудись його так в цій схемі монтують, що це все не працює. Навіть вратаря це дуже набагато краще працювало. Лайфхак або відправити на курси до Тараса Степаненка, який відомий своєю строгістю і жорсткістю, просто зараз вже фізичні кондиції вік не дозволяє так швидко і різко реагувати на м'ячі. Або поїхати до Родрі. В нього зараз точно безмежно велика кількість вільного часу записатися на курси. Нагадаю, що він вилетів півзахисник Манчестер Сіті до кінця сезону. І от щодо цієї поразки, то вона, до речі, стала для Динамо ювілейною. В якому плані проти Хофенхайма? Це 10-та поразка у гостьових баталіях із командами з Німеччини у Єврокубках, в принципі, турнірах. 8 разів Динамо, в принципі, програв на виїзді німцям в або в Кубку, або в Лізі Чемпіонів, та два рази в Лізі Європи. І найбільше страждали ми від Баварії, 5 разів поступилися. І от по одному разу Байеру, Борусії Менхенгладбах і Штутгарту, і от тепер доєднався ще й Хофенхайм. І що цікаво, в цих 10 поєдинках, програних на виїзді, Динамо забило лише один м'яч, а пропустило 21. Просто якась божевільна статистика саме виїзних матчів. Я не знаю, чи він, в принципі, був виїзним, бо от в цьому поєдинку підтримка українських трибун була набагато, ну, не кращою точно, ніж в Гамбурзі. Непогано так було. Приїхали українців і було чути, як кричать і слава Україні, і підтримують Збройні Сили України. І, в принципі, українців та київське Динамо. І, до речі, от напередодні цього поєдинку заглядав на Трансфермаркет і хотів подивитися, порівняти, яка ж чи рівні, якщо не по складах, то по цінах Хофенхайм, який є, знову ж таки, нагадаю, аутсайдером цьогорічної Бундесліги на даний момент на старті, і Динамо. Так от, німці, за оцінкою цього ресурсу авторитетного, практично на 75 мільйонів євро дорожчі за склад Динамо. В Шовковського на балансі 81,5 мільйонів євро, якщо заглядати на цінники гравців, а у Хофенхайма 156 з копійками. Отака от різниця, і нагадаю, що вже в неділю Динамо зіграє в рамках УПЛ проти Криворізького Кривбасу, а що ж до Ліги Європи, то 24 числа, вже після перерви на матчі збірних, на стадіоні Олімпіко зустрінуться Динамо із італійською Ромою. Джелоросі, нагадаю, що також ще не перемагали у цьогорічних Єврокубках, криза продовжується, поступилися сенсаційно на виїзді в другому раунді шведському Ельсборгу 0-1, і Артем Довбик більшу частину матчу просидів на лаві запасних, Юрій чому дав відпочити, напружений графік, але все ж таки з'явився Артем на полі на 65-й хвилині і врятувати за оцю 30 хвилин не зумів Римську-Рому від поразки. Щодо ще також цієї статистики, проблема взагалі не трагедія так програти німецьким клубом, це окей, але коли ти розумієш, в якому контексті, який суперник, яка в нього ситуація, і в якому стилі безвольному, бездивинному, безпорадному ти програєш. Це трошки соромно, ну реально. Можна програти там навіть з розгромним рахунком, але з тим же Лаціо, при тому, що рахунок був більший, гра була набагато якісніша, набагато характерніша, і ну, навіть той же Шапаренко, він десь ліз тим м'ячем, штрафний, ще там щось. А тут, ну просто, не буду там нічого вже намагатися, піду шляхом меншого, просто 30 метрів проб'ю. І відповідно в підсумку виходить, яка ситуація? У нас в таблиці коефіцієнтів в цьому сезоні ми на 33-му місці
два набрані очки. Окей, там ситуація через те, що СКА Дніпро-1 знявся, так і не зігравши жодного матчу. Подякуємо Шахтарю, Поліссю та іншим командам, які в, і саме дніпрянам, які втягнули в цю аферу Дніпро-1, а не рух в Єврокубки. Там би, можливо, ну, хоча б за якісь очки зачепилися проти угорської суперника. Ну, але ситуація, яка є, а ще цікавіше, що нас випереджають команди з таких футбольних країн, як Вірменія, Азербайджан, Кіпр, Словенія, Ісландія, Чорногорія. Ну, тобто, просто феноменальні в нас показники в футбольному плані. І потім, коли ви будете кричати «Ребров аут», то згадайте просто, з якими футболістами має справу цей тренер-наставник, яка ситуація, як треба міняти це все покоління, як треба шукати цих гравців, які можуть, які хочуть грати за ту збірну ще. І яка була навіть, скажімо, ситуація в Андрія Шевченка, коли у нас були легіонери на піку, середина поля, неймовірної якості і так далі, і так далі. Тому є, як є, просто потрібно трошки зменшувати рівень очікувань і сподіватися, що в матчах з тими командами, які ми маємо змогу боротися на рівних і вигризати ці перемоги, хоча б вигризати, то що ці перемоги все-таки прийдуть. Ну, власне, от та, ми підходимо до завершуємо наше спілкування на тому, що от вимагали багато журналістів звинити Сергія Реброва після провалу на старті розіграшу цьогорічного Ліги Націй. І от що ми маємо? 0-8 після двох турів єврокубкових. Це Шахтар в Лізі Чемпіонів на груповому етапі і Динамо в груповий етап Ліги Європи. Різниця 0-8. За 4 матчі жодного не забитого голу і от 8 пропущених. І щодо коефіцієнтів, то Кіпр, в принципі, наблизився до нас в таблиці цих самих коефіцієнтів УЄФА. Зараз ми поки що знаходимося на 21-му місці, а от Стрів'яни з трьома клубами, де вони ці очки набирають? В лізі конференції вже направили протягом тижня 1,25 бала. І якби ж от Дніпро, СК Дніпро не підставило своїми рішеннями, і Кривбас трішки би краще виступав, ми точно могли би наколектити в тій самій ЛК чимало балів, але цього не трапилося. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час на можливість описати те, що відбувалося учора на футбольному полі. Нагадаю, що Динамо програло другий матч на старті групового етапу Ліги Європи. 0-3 від Лаціо, а тепер от 0-2 від Хофенхайму. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки попри результат.